будівництво та ремонт в оселі під час повномасштабної війни. Чи продовжують люди облаштовувати власне житло та чи не бояться вкладатись у нерухомість? Про це дивіться прямо зараз. Дмитро Агапов придбав будинок з ділянкою в кінці 2021 року. Він відразу ж планував розпочати ремонт. Проте через наступ Росії на Україну вирішив взяти паузу, оскільки був невпевнений у майбутньому. Почали ми після повномасштабної війни десь через місяців 6 робити дах, тому що все-таки вирішили, що якось спокійно, тому, в принципі, можна би щось починати. І це, я скажу так, відволікає. Сама праця це відволікає. Всі на нас дивились дуже дивно, тому що сирени, літаки, і це все на відкритому просторі. Інколи було страшно, але що робити? Дмитро вирішив самостійно виконувати роботи. Так сподівався заощадити. На жаль, він не зміг зекономити гроші, оскільки вартість необхідних матеріалів була вдвічі вища, ніж очікувалось, та з часом лише зростала. До повномасштабної ми врахували, що це буде десь дах 3-4 тисячі доларів, але після повномасштабної і після того, як ми півроку чекали, то це мені обійшлось більше 7. Електрика також сама, тому що кожного місяця все дорожче, і поки я навіть кінцеву суму не скажу. Я розраховував, скажімо так, на значно меншу суму, чим виходить зараз. Я зараз вже втричі десь, напевно, перевищив той ліміт, який я думав, що я вже все в'їду. Переселитися в нову оселю планує за півроку. Керівник однієї з кропивницьких будівельних компаній підтверджує, що ціни на матеріал виросли на 100%. З матеріалами проблем немає ніяких, вони як були, так і є, але вартість їхня виросла відсотків на 100, а деякі позиції навіть більше. Виходячи з того, що виросла вартість матеріалів, то бюджет збільшився у всіх. Якщо казати за цифри, які були за останні ремонти, які ми виконували, то ці бюджети сягали від 30 до 50 тисяч доларів на ремонтні роботи з укомплектуванням. Попит на ремонт серед містян підвищився. Якщо порівнювати кількість ремонтів, які були до початку війни і після, то на даному момент попит виріс десь мінімум в 2 рази. Одним з популярних трендів у ремонті житла є оздоблення стін фарбою або декоративною штукатуркою з наголосом на стиль модерн. З метою кращого розуміння ситуації ми вирішили опитати мешканців Кропивницького, чи планують вони оновлювати своє житло. Плануємо. Не тільки ремонт, а переїзд. Все. Ні, не планую. І невмісно, і нема коштів на це. Ми зараз робимо. Я працюю за кордоном, я ще до війни працювала за кордоном, тому, в принципі, сума, тобто ми знали, що це будемо робити. Що буде, то буде. Ремонт не планую робити, тому що зараз наразі живу за кордоном, а коли повернусь, будемо вже дивитися по ситуації. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.